починаючи із найдавніших, отам от у нас є хусток, от як у мене тут зав'язана, це домотканна хустка, яку самостійно виготовляли, робили ниточки і потім ткали одяг і, зокрема, і хустку робили. Яскраву і функціональну українську хустку можна носити по-різному, зав'язуючи на потилиці, на підборідді та навіть на талії, адже вона добре захищає від холоду. Я запам'ятала, що слово «хустка» від слова «хест». Хустки бувають різні, і він оберіг, і прикрасив. Ще один зимовий варіант – одразу багато хусток на голові. І кожну з них видно. А ще колись хустками прикрашали стіни у помешканні, а українські хлопці залицялись до дівчат, викрадаючи у них хустки. Колись чоловік вирушав на війну, із собою дружина давала йому теж хустку. Коли помирали із зброєю, то їм то на коня хустку давали. В обласному краєзнавчому музеї влаштували справжній хіт-парад хусток. Великі і маленькі, святкові і повсякденні, нові та старовинні. Клітчаті, у смужечку прикрашені, темні, світлі хустки. Всього на виставці 70 хусток. Найдавніша виготовлена ще наприкінці 19 століття. Також тут можна подивитися на керамічні статуетки жінок у хустках. А ще побачити навіть поштові конверти та марки, оформлені у вітчизняному етностилі. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.